Доброго дня! Ми на каналі Дім і сад. І зараз ми висадимо лаванду. Ця чудова рослинка здатна радувати нас не тільки блакитними квітками, але й відмінним ароматом, який, між іншим, відлякує міль та деяких комах-шкідників. Отож, для тих, хто хоче створити в себе сад ароматів, лаванда дійсно незамінна. Це рослина, яка досі вважалася недостатньо зимостійкою. Але зараз новітні сорти цієї рослини здатні витримувати зими, навіть які характерні не тільки для нас, а й для більш північних регіонів. Вона легко витримує мінус 20-25 градусів. Лаванда – це дійсно посухолюбива рослина. Вона легко переносить посуху, нестачу вологи, жару, яскраве світло, але ні в якому разі не переносить, скажімо, застій холодного повітря та вимикання. Тож, ґрунт для неї має бути легким, добре дренованим та родючим, а місце – найбільш сонячним та світлим на вашій ділянці. У тіні чи навіть на півтіні лаванда рости не буде. Крім того, слід обов'язково врахувати, що лаванда – це кальцифільна культура, яка полюбляє лужні ґрунти. Тож, якщо на вашій ділянці ґрунт важкий, кислий, глинистий, потрібно обов'язково під перекопування внести якісь вапнякові матеріали, такі як доломіт, для того, щоб збільшити pH, та обов'язково внести органічні добрива та пісок, щоб полегшити ґрунт. Тут в нас, ви бачите, підготована клумба з лавандою, на яку ми досаджуємо декілька рослинок. В нас вона вся підготована правильно, і кислотність, як ви бачите, в ній дорівнює 7. Це саме те, що потрібно нашій лаванді. Найкращі умови для неї – це 6,8-7,2. Давайте висадимо нашу лаванду. Це не складно, хоча є декілька маленьких тонкощів. В нас тут вже підготована клумба, тож додаткового підготування ґрунту нам не потрібно. Ми зробимо невеличку луночку, таку саме за розміром, як горщик. Лаванда має рости на тій самій глибині, що була у розпліднику. Якщо ж ґрунт у нас би не був підготований, то нам потрібно було б зробити більшу лунку в 3-4 рази і внести сюди підготовлену ґрунтосуміш з піску дернової землі і залужити його дещо пічним попілом. Лаванда дуже добре відноситься до цього добрива. Якщо ж немає пічного попелу, то потрібно було б під перекопування вносити фосфорно-калійні добрива, до яких вона також добре відноситься. Найкращий час висадження лаванди в нашій зоні – це весна. Тоді вона встигає вкорінитися, розвиває добру надземну масу і добре готується до зими. Можливо висаджувати і восени, але тоді є невеликі ризики вимерзання та вимокання. Її треба буде дуже добре вкривати. Так, проливаємо нашу луночку. Це в нас підготована клумба, тому ми не вносимо сюди добрива. Ми все, що потрібно, внесли під перекопування. Обережненько виймаємо нашу рослину з горщика, так, щоб не обривати коріння. Ми бачимо, що кореневий ком цілком заповнений корінцями. Вони біленькі, живенькі. І все з нею добре. Виставляємо її, фіксуємо кореневий ком. Ось так. І що ще дуже важливо, щоб лаванда не втрачала зайвої вологи, нам потрібно обрізати зайву надземну частину. Лаванда взагалі дуже добре реагує на обрізування, і вкорочення пагонів до 2-3 см – це нічого страшного для цієї рослини, особливо після висадження. Взагалі ж лаванду дорослі кущі вкорінені обрізають після цвітіння або ж восени, вкорочуючи пагони наполовину. Тоді вона зимує найкраще і майже не вимерзає. Ми маємо вкоротити пагони максимально низько. Це не страшно, вона дасть багато бокових пегінців, коли вкоріниться, і все з нею буде добре. І що ще дуже важливо, клумба в нас буде розташована на сонячному місці, тож дуже добре буде висаджувати лаванду або ввечері, як це робимо ми, або ж, якщо ми висаджуємо її вранці, то обов'язково буде потрібно притінити наші рослинки. За допомогою лаванди можна боротися як з попелицею, так і з міллю у шафі. Ця рослина дійсно знайде своє місце на будь-якій ділянці. Сучасні сорти дійсно стали значно стійкіші, вже майже не вимерзають і будуть радувати нас. Тому не слід лякатися саджати лаванду. Вона в нас дуже добре зимує. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі.